А зараз до більш приємних подій, яких, на щастя, більше у нашому житті. Такою подією став всеукраїнський національний конкурс «Краси. Княгиня Прикарпаття-2013». Івано-Франківську він проводився уже вдруге і зібрав чимало учасниць, а також поціновувачів дівочої вроди. Слов'янській вроді немає рівних і годі. З такими словами офіційно розпочали другий регіональний конкурс «Краси. Княгиня Прикарпаття». Захід відбувся за сприяння Олександра Главацького спільно з модельним агентством «Марися Модел Менеджмент». Завдяки генеральному продюсеру Олександру Главацькому, який є власником всеукраїнського національного конкурсу «Краси княгиня Україна», завдяки його підтримці і вже вкотре в 9-й раз проводиться «Княгиня України», проводимо регіональний другий конкурс «Краси княгиня Прикарпаття». 11 дівчат дефілювали у вечірніх сукнях та народному вбранні. Звичний для всіх конкурсів краси вихід дівчат у бікіні цьогоріч організатори замінили спортивною цікавинкою. Найважче було членам журі, адже від них залежав результат конкурсу. Вибрати серед стількох дівчат найкращу, коли одна одної варта, це дуже важко. А важко чому? Тому що ти відшуковуєш красу серед справжньої краси. Приз глядацьких симпатій здобула Соломія Бунчак. Дівчина розповідає, що акторський талант допоміг їй у цьому. Кожна людина має свої якісь певні, напевно, акторські здібності по життю, тому я їх використовувала на конкурсах. Ну, чесно кажучи, я очікувала на княгиню Прикарпаття 2013, ну, так як це сталося, я дуже за себе рада. Найкрасивішою члени журі визнали Ілону Терешкун. Вона представлятиме Прикарпаття на конкурсі краси княгиня України 2013. Дівчина отримала головний приз – відтворену корону княгині Ольги. Я свої шанси на перемогу оцінювала десь 50 на 50. Я хотіла виграти, надіялась, адже для мене кожен конкурс дуже важливий. І так вийшло, що я виграла. Я дуже вдячна тим людям, які мене підтримали. Дякую. Сподіваємося, що княгиня Прикарпаття 2013 Ілона гідно представить Івано-Франківщину на всеукраїнському рівні. Ліліана Хомишин, Любомир Борута. Новини телеканал «Раї».